це Діма. Він зіграв головну роль у найсмішнішому сімейному серіалі. Ще ніхто ніколи не брав у нього інтерв'ю. А ми змогли. Я коли сценарій прочитав, взагалі не вагався. Роль вогонь, прорив. Така глибина, такий виклик для мене, як для професійного актора. Про що серіал «Я же бать»? Про мене. І, звісно, про маму, яка вийшла на роботу, і татка, який увійшов у декрет. І от починається нарешті таткове доросле життя. І наша з ним справжня чоловіча дружба. Хвилюєшся перед прем'єрою? А вже ж, як і будь-який актор. Але я радий, що прем'єра буде саме на ТЕТ. ТЕТ – мій улюблений канал. Я на ньому виріс. Всмоктав з молоком матері. Тож давайте, усі бігом на ТЕТ, дивитися найсмішніший сімейний серіал. «Я же бать». 6 грудня о 22:00. Прем'єра на ТЕТ.